Не всі перевізники виконали свої зобов'язання щодо встановлення GPS у громадському транспорті, на що на ранковій розширеній нараді міський голова Владислава Трошенко відреагував категорично. Він знову допитувався від начальника управління транспорту Юрія Горбаня, скільки ж автобусів та тролейбусів облаштовані GPS-приладами. Той доклав, що тролейбусів, які вже їздять з GPS, 46, а автобусів – 249. Горбань виправдовувався, затримки по облаштуванню громадського транспорту GPS відбуваються через те, що не всі проплати проведені, на що мер дав зрозуміти, що у випадку перевізників незамінних не буває. Якщо щось не влаштовує перевізників, от, ви чітко приходите говорити, що їх не влаштовує там щось, якісь вимоги і так далі. В місто заїдуть інші перевізники, яких буде все влаштовувати. Присутній на нараді представник тролейбусного управління відзвітував, що до кінця тижня GPS встановлять у всіх 74 тролейбусах, які виходять на лінію. За планом ще 84 автобуси мають обладнати GPS.